враження супер. Дві поспіль перемоги. Це дуже підвищує такий командний дух. Сьогодні була такі трішки важка гра, тому що суперник був незручний. Вони грають дуже швидкий баскетбол, бігають, кидають, роблять максимально все незручно для команди. І ми провели до цього дуже гарний збір. Фізично всі хлопці дуже готові, і ми витримали їхній тиск і переламали хід подій, хід гри під нас. І виконали всі побажання тренера у захисті, в нападі. Ми відштовхувалися від їхнього захисту. Центровий Ісландії грав дуже глибокий флет, і тренер вирішив зіграти. Ми маємо пару сетів під пік-н-пап, і ми спробували, в мене пішли кидки, я забив, і після, я не знаю, ми зіграли там 6-7 разів поспіль, це і воно працювало, і після цього тренер Ісландії вирішив випустити маленьку п'ятірку, щоб убрати наших центрових. Звичайно, я вважаю, що ми ніколи не забудемо ту поразку, яку ми зробили, коли грали проти них в них вдома, і тому кожен матч з Ісландією для нас такий є дуже важливий, і не допустити це знову і доказати, що ми все-таки трішки більш баскетбольна країна, ніж вони. Слава Петров, з днем народження тебе. Ну, що ж так вийшло, ну, прикро, звичайно. Дуже не вистачає нам слави, тому що у нас і ротація зараз зменшилася, коли ми втратили його. І також він допомагав і в захисті. Минулої гри він мав 10 підбирань, і також десь в очках ми втратили його допомогу. Тож будемо підстраюватись зараз більш грати, я не знаю, такі да. Командний баскетбол разом, і будемо битися до кінця. Хочу відмітити хлопців, які грали сьогодні другу половину. Буквально в них не було замін. Вони тримались, вони бились. Хлопці, ви красавці. В будь-якому випадку ми не будемо виходити на паркет і, знаєш, вже таким менталітетом, що ми програли. Я вважаю, що можна виграти будь-кого. Це все залежить від нас. Ми не будемо там дивитися на їхні імена, хто там і як вони грають, а будемо підготовлювати наш баскетбол, наші правила і підстраюватися під їхній баскетбол і дивитися, як можемо використати наші сильні сторони противників.